Сьогодні дуже багато було сказано вже про те, що вимагає від нас Христос. Його ярме любе, ярмо любе, Його ярмо любе. І хрест легкий, який ми несемо. Але візьміть хрест і йдіть за мною. Часто люди несуть цей хрест, і для них він такий вже важкий, що вони відверто кажуть, іти вже і не можуть. Цей хрест їхній, з хворобами, з немочами, з прокляттями, з бідністю, з невирішеними проблемами і, відверто кажучи, з тим перевернутим розумом, який приймає на дорозі всяке нечисте вчення, примітивне вчення, яке чомусь люди хапаються за нього. І вже й не йдуть за Христом? Чому? Бо вони свій хрест тягнуть. Ти ніс і я несу, ставлячи себе і своє я в рівень з Христом. Я страждаю, бо ти страждав, ставлячи себе в рівень стражданнями Христа. А Христос каже. Що ж каже Христос? Я даю тобі життя. Я прийшов, щоб ти був вільний. Я прийшов, щоб ти був світло. Ніяка темрява не має на тебе сили. Я прийшов, щоби тобі дати життя із надлишком. Чуєш? Я прийшов, щоб ти іншим явив мене. Я прийшов, щоб тебе навчити. Я прийшов, щоб тобі сказати, ти, ти теж син улюблений, Божий, тому що ти увірував в мене. Я прийшов, щоб явити світові. Бога. І любов Його. Якщо ви будете любити один одного, як я вас полюбив, інші, побачивши це, скажуть, що і так справді Ісус прийшов, прийшов від Бога. Та любов, яка сьогодні являється між деномінаціями, вона просто кричить проти Ісуса. Бо любові не мають, миру не мають. Життя не мають, придумують людям нові і нові свята. Знаєте? Півправда. Півправда не дає, щоб ви пізнали Христа. Не дає пізнання. Якщо ви хоч, і ви вже знаєте про це, і ви тримаєтеся цього, зрозумійте, ви істину не можете пізнати. Це блокує просто.